Усім привіт! Це я, Ліза, за кордоном, і сьогодні ми в мальовничому місці Агія-Пелагія. Це селище здається маленьким і тихим, але приховує в собі історію тисячі років. А в кінці цього відео я покажу вам потаємні бухти, в які можливо дістатися, тільки якщо знаєш потаємні стежки. Поїхали! Наш день починається з пляжу Мононавтіс, що в перекладі «самотній моряк». За легендою, після сильного шторму тут спасся лише один моряк, а інші кораблі розбилися об скелі. Це не дивно, тому що цей пляж знаходиться огорнутий, наче в обіймах скель, і вода тут одразу стає глибока. Туристи тут дуже полюбляють плавати з окулярами, тому що коли я останній раз тут плавала, я також помітила ось цей великий камінь, який знаходиться прямо по центру бухти і якби розділяє її навпіл. І я думаю, що в окулярах дуже класно виглядає підводне це каміння. Я впевнена, що там дуже багато цікавих риб. Кажуть, що там є прям цікаві лабіринти з цих самих скель. Я б не сказала, що це пляж на цілий день. Я думаю, що це пляж ідеальний для зустрічі світанку і коротенького відпочинку, поки немає тут туристів. Наступна бухта в нас називається Псарамура. Але, як бачите, ворота до неї закриті. Це не проблема, влітку тут може бути і відчинено, але попереду є така загородка, і там можна припаркувати машину. Здається, в нас навіть брали за це гроші, але один раз ми під'їхали і стали до неї, і це було безкоштовно. І так як ворота закриті, я покажу вам спеціальний прохід. Як бачите, хто шукає, той знаходить. Треба просто пройти по цій доріжці вниз та спуститися сходами. Це невеликий пляж у бухті з дуже спокійним морем і м'яким заходом у воду. Його часто обирають сім'ї з дітьми, але він не надто популярний туристами, тому якщо ви прийдете сюди влітку, багато людей вас не потурбують. Також там є невеличка кафешка і можна буде випити охолоджуючі напої. Назва Псарамура походить від грецького «псара» – риба. Раніше це місце було улюбленим місцем місцевих рибаків. Пляж невеличкий, дуже гарний і спокійний, з двох сторін, окутаний скелями і дуже приємний та менш туристичний влітку. Не всі про нього знають, тому він залишається дуже камерним та дуже спокійним. Це Лігарія Біч. Дуже широкий, просторий та спокійний пляж. Я дуже люблю цей пляж за простоту, а також він дуже близько знаходиться до Еракліону. Машина 10-15 хвилин. Це один із найдешевших пляжів. Тут ми знайшли найдешевші лежаки, причому дуже великий пляж. Також можна піти на скелі з правого боку, там дуже фотогенічна зона, можна зробити класні фотки і там навіть є столик з лавками, ми там колись просто приїжджали і собі обідали. Зліва дуже класний ресторанчик, в якому дуже смачно і дуже крута атмосфера, він виглядає прям дуже класно. Я вважаю, що це пляж не на 20 хвилин, тут можна приїхати і засісти на цілий день, тому що тут є все для цього потрібне. І лежаки, душі, роздягальні і багато таверн. А за великого бажання можна дійти навіть туди аж до прапора і також зробити гарний контент. Лігарія – це пляж, де можна не поспішати, просто поплавати, поїсти, посидіти з видом на море та просто прожити цей день в насолоді. А зараз ми приїхали в саме селище Агія-Пелагія. Воно розташоване на схилі гори і має форму справжнього амфітеатру. Будинки спускаються до моря півколом, і саме завдяки цьому майже кожна вілла та кожен готель мають свій панорамний вид на море. Навіть маленькі балкони тут дивляться в море. Агія-Пелагія виглядає незвично ще й тому, що будинки стоять дуже близько до води. Сьогодні на Криті так будувати заборонено, але ці будівлі були збудовані ще до сучасних законів. Тоді це було просто рибальське село, для якого було дуже важливий швидкий доступ до моря. Це були не туристичний пейзаж, не
просто місце, а місце, де люди ловили собі рибу, торгували, їли. Саме тому сьогодні Агія Пелагія виглядає як крит з минулого. Позаду мене основний пляж Агія Пелагії. І мало хто знає, що просто під парасольками ховається історія віком понад 2500 років. Саме тут у 4 столітті до нашої ери знаходилося античне місто Аполлонія. У 1880-х роках сильний шторм буквально змив верхній шар піску і оголив стародавні кам'яні стіни. Археологи знайшли тут місце, де засідала міська рада, а також велику майстерню з виготовлення кераміки. Аполлонія була настільки важливим місцем, що карбувала власні моменти з зображенням Аполлона. Тож, плаваючи тут сьогодні, ви буквально торкаєтесь затонулої історії. Прямо на березі стоїть дуже маленька, але дуже важлива церква. За легендою, у 8 столітті місцеві рибалки знайшли в скелі неподалік ікону святої Пелагії. І кожного разу, коли її намагалися перенести, вона дивним чином з'являлася знову на цьому місці. Саме тому цю каплицю прямо тут і збудували, просто біля моря. В середні віки місце стало настільки важливим, що навіть венеційці збудували тут монастир. І саме ця маленька церква дала назву всьому селищу Агія Пелагія. Це один із найулюбленіших наших пляжів, тому що ми знаємо деякі секретики. А це секретні бухти Філакіс. Якщо ви приїдете в Агія Пелагія на звичайний пляж, це буде піщаний пляж з лежаками та парасольками. Вам потрібно буде пройти повністю через весь пляж. Вашим орієнтиром може бути церква Агія Пелагія. Від неї ви просто по скелях йдете вперед. Це місце точно варте вашої уваги. Будьте уважні, якщо вологість, цей ґрунт, це навіть не ґрунт, це глина, тут дуже слизько, тому будьте уважні та обережні. Звідси, до речі, відкривається неймовірний вид на всю Агія Пелагія на головний пляж. Ось це той поворот, за який ми заходимо. Якщо ви не супердайвери і боїтеся стрибати, тому що нам доведеться стрибати, є хід, де можна спуститись пішки. Це не так просто, як здається, але це простіше, ніж стрибнути. Тут прямо як такі природні сходи. Ви можете спускатися обережненько собі потихеньку і до самої водички. І поплили далі. Дуже раджу вам обов'язково купіть собі, знаєте, такі капці прозорі для плавання. Тому що в таких місцях, де дуже багато скель, також дуже багато морських їжаків. Вони такі чорні і колючі. І якщо ви до нього доторкнетеся, він як кактус. Ця колючка, вона розсипається в шкірі і його дуже важко дістати. Тому дуже не раджу ходити босоніж. Найкращим рішенням будуть такі капці. Вони влітку продаються в кожному маркеті. І ось це найкраще місце, найкращий пляж. Дуже раджу приходити в першій половині дня, тому що коли сонце сідає за скелі, тут вже тінь. Але влітку це не мінус, це навіть плюс. Ось це саме місце, з якого влітку ми завжди стрибаємо. Будьте уважні, там не надто глибоко. Але як бути з речима? Також є рішення. Ми робили так. Одна людина залишається згори, одна людина стрибає в воду, друга людина згори просто бере мотузку та спускає сумку. Людина внизу забирає сумку та проходить по камінню прямо на пляж. Тут знаходиться мотузка, її чіпляють сюди, бачите? Сюди просто на кінець прив'язується сумка з речима і потихеньку спускається донизу, а внизу інша людина вже ловить та відв'язує. Але не знаю, чому їх обрізають зараз. Тому майте на увазі, якщо у вас є щось з собою, то беріть. Але ще можна на березі орендувати сабборди та приплити на саббордах або орендувати човники та на човнах. Бухти Філакіс – це дикий крит. У перекладі з грецької мови це означає в'язниця. Кажуть, що колись ці важкодоступні скелі використовували як природну ізоляцію. Сюди було майже неможливо дістатися, а вибратися іще складніше. Сьогодні це одні з найпрекрасніших бухт всієї Агія Пелагії і місця, де море здається глибшим, а крит трохи диким і справжнім. Я не з тих, хто купається взимку, але сьогодні, 30 січня, на вулиці плюс 18, сонячно, тому ми йдемо купатися.
Так як місто знаходиться на схилі гори, будьте готові, що з вашої вілли або готелю вам доведеться трішки пройтися пішки вниз. І це можуть бути дуже круті схили і повороти, з яких виїжджають машини, бо там така дорога тоненька, як для одностороннього, але там двосторонній рух. Якщо ви плануєте брати в оренду машин, будьте готові, що в селищі дуже багато серпантинів. Готуйте пакетики та тренуйтесь їздити по серпантинам. Будьте уважні, тому що дороги дійсно дуже вузькі, але вони двосторонні. Місцеві тут, знаючи всі дороги, їздять дуже швидко та не зважають на туристів. А для купання на пляжі я б дуже радила брати з собою маски для снорклінгу, тому що тут зазвичай дуже спокійне море і воно завжди прозоре і дуже гарний вид підводний. Взувайте тапки, коралки. Це таке взуття, в якому можна плавати. Будьте уважні, тому що під водою дуже багато каміння та скель, на яких багато морських їжаків. А вони такі, як кактуси. Якщо наступиш, то ось ця голочка, вона розпадається і дуже важко дістати зі шкіри. Якщо ви хочете піти і пірнати в бухти Філакіс, то я не раджу вам брати з собою багато речей, тому що, як ми вже зрозуміли, там немає як особливо їх з собою проносити. Не дуже зручно з тою мотузкою, і, можливо, мотузки і не буде, тому дуже раджу тільки окуляри, тапки, купальник і гарний настрій. Це місце, де історія, гори і море живуть разом. Селище Амфітеатр. Бухта, яка захищала кораблі ще в античні часи. І пляжі, які відкриваються тим, хто готовий трохи відійти від дороги. Саме таким я люблю Крит. Не туристичним, живим та не ідеальним. Ну, як завжди, ваші лайки, вподобайки, коментар в підтримку та підписуйся на канал, щоб не пропустити новий випуск. А він вже в наступну суботу. Побачимось!